Дане відео є складовою частиною інтерактивного навчального посібника з інформаційних систем і технологій в інженерії. Отже, материнська плата є центральним пристроєм персонального комп'ютера, ключова фігура. Чому? Тому що всі пристрої інші кріпляться на саме цієї платі. Відповідно, окрім форм-факторів, геометричних розмірів, є ряд основних параметрів, за якими треба підбирати цей пристрій. По-перше, тип розйому під процесор. Кожний процесорний пристрій можливо встановити тільки у відповідний для цього процесора призначений порт. В інший порт процесори встановлення процесора для цього не призначений неможливо. Застарілі процесори несумісні з новітніми портами та навпаки. Новітні процесорні устройства пристрої неможливо встановлювати у старі материнські плати. І не тільки завдяки тому, що вони туди не підійдуть по геометричним параметрам, но і по відповідним протоколам працювання роботи цих пристроїв. І відповідно до цього є так звана шина роботи процесора, тобто швидкість, з котрою з самої материнської плати інформація передається до процесорного устройства, та навпаки, з процесорного устройства після обробки дані передаються на материнську плату. Ця швидкість має бути якнайбільшою. Ну, за це треба платити відповідну ціну. Далі. Кількість роз'ємів під операційну пам'ять. В даному випадку всього два роз'єми під оперативну пам'ять. Якщо ми бажаємо забрати потужну комп'ютерну систему, ну, відповідно, треба максимальна кількість цих роз'ємів, тобто 4 має бути цих роз'ємів, должны мати можливість работати у двухканальному режимі. А також є шина даних на самой пам'яті, тобто швидкість, з якою з пам'яті передається інформація на материнську плату та навпаки. Чим більше, тим ліпше для нашої продуктивності нашої системи. Також кожна материнська плата підтримує ограничену кількість об'єму пам'яті. Якщо в інструкції до материнської плати написано максимально підтримує 16 ГБ операційної пам'яті, то ніяким чином більше пам'яті ми не зможемо поставити, вона не буде робити на нашій системі. Також наявність чи відсутність встроєного відеоадаптера, наявність чи відсутність відповідного місця кріплення зовнішньої відеокарти, одної чи декількох на потужних системах, та швидкість передачі даних з пристрою на відео, та навпаки в іншу сторону. Це базові характеристики, на які треба звертати увагу при виборі
Ну і кількість відповідних роз'ємів для підключення, значить, пристроїв зберігання.